Чернівчанин у своїй оселі облаштував підпільний цех з виготовлення алкоголю. Під час обшуків у чоловіка вилучили майже 3000 літрів готової продукції, сировину та обладнання на понад мільйон гривень. 41-річного горе-бізнесмена правоохоронці викрили ще в січні, а 16 лютого поліцейські влаштували в помешканні чоловіка обшуки. На відео, яке відзняли оперативники, видно масштаби незаконного виробництва. Під час обшуків було вилучено сировину для виготовлення алкогольної продукції, готову фальсифіковану алкогольну продукцію ємністю 2700 літрів, а також обладнання для виготовлення фальсифікованої алкогольної продукції, а саме бочки, каністри, пляшки різних ємностей, бірки з різними назвами алкоголю, пристрої для закупорювання, а також інші докази протиправної діяльності.